українська мова має багато спільного з польською мовою, з іншими слов'янськими, і найменше має спільного саме з російською. Однією з найперших і найвагоміших ознак є її мова і культура. Нам необхідно підготуватися, нам необхідно пройти всі перемовини і під час перемовин утвердити українську мову як одну, повторюю, з 24 офіційних мов Державного Союзу. Bonjour, vous regardez le quatrième épisode de l'Ukraine en flamme, une chaîne YouTube en français par l'Ukraine Crisis Media Center. Je m'appelle Tetiana Ogarkova et dans ce projet, on vous raconte comment l'Ukraine résiste face à l'agression russe. Aujourd'hui, nous allons aborder le sujet de la langue ukrainienne. Pourquoi y a-t-il autant de mythes autour de cette langue? Est-elle vraiment une langue à part entière ou un dialecte, comme l'affirme la propagande russe? Nos invités vont essayer de vous aider à distinguer entre les mythes et les faits sur la langue ukrainienne. Si vous voulez en savoir plus, continuez à regarder cette vidéo et abonnez-vous à notre chaîne YouTube pour ne pas manquer nos vidéos à venir. Notre premier invité aujourd'hui s'appelle Andriy Danilenko. Il est professeur de linguistique russe et slave au département de langue et culture moderne de l'université Pace à New York. Il évoque l'héritage d'un des plus grands linguistes ukrainiens, Yuri Shevelov. Écoutez. I would like to remind you of one of the greatest Slavists and Ukrainian specialists. Specialist in this field, who is George Y. Shevelov, who is originally from the Ukrainian city of Kharkiv and who worked all his life long at the Columbia University in New York. And according to him, by the way, we have a wonderful periodization of the history of the Ukrainian language. And I will take a look at my notes with these dates. Speaking about proto-Ukrainian period, we keep in mind the period until the mid-11th century. Old Ukrainian from the mid-11th century through the 14th century, Middle Ukrainian from the 15th through the 18th century, Modern Ukrainian from the very end of the 18th century on. So we speak about separate history of the Ukrainian language, which is a result, as I told you, of the regrouping of different Slavic dialects starting from the 6th century onward. Later periods, for example, the Middle Ukrainian period is famous for example, the appearance of other, I would call them a literary representation of the Ukrainian language, which we call, for example, the plain language. In Ukrainian, we call it Prostaya Mova, as opposed to the so-called Slaveno-Ruski Yazyk or Church Slavonic, or the Ukrainian version of a Church Slavonic as used, for example, during the Middle Period in the history of the Ukrainian language. I can name definitely, first of all, Mileti Smotritsky, the first codifier of a Church Slavonic in 1619, and his grammar of Church Slavonic was later adopted by the Muscovites, and who then adopted and then adapted the grammar according to their, for example, vision of the development of Church Slavonic. Definitely, we need to remember Petro Mahila, and in general, the so-called Kievan Caves Monastery, which was the center of culture, the center of printing in Ukraine, of education, and so on. And so on in the 16th, 17th century. I would say until the incorporation of Ukraine into the Russian Empire in the late 18th century. We need also to keep in mind that we have to distinguish between the Ukrainian language, or the language used by all speakers living in the Ukrainian lands through the history and prehistory, and also different literary manifestations of this language. So the latest literary manifestation, which we call New Literary Ukrainian, was emerged, let's put it like this, in the early 19th century. And this new standard Ukrainian language was ushered in by Ivan Kotlarevsky. We just keep in mind that just simply cutting point in the history of the literary language. And this standard was based on the southeastern Ukrainian dialects. George Shevelov was one of the first scholars who emphasized the role of the
westernmost part of Ukrainian, I mean southwest Ukrainian, the input, their contribution to the formation of new literary standard. And this new literary standard is based on, let's put it like this, vernacular. This is vernacular-based literary language, which is flourishing today. Olga Kirilyuk, professeur associée au département de philologie et du journalisme à l'université pédagogique de Vinnytchenko à Kropyvnytsky, dans le centre de l'Ukraine. Elle nous explique comment la Russie a réussi à créer ce mythe selon lequel la langue ukrainienne n'est qu'un dialecte du russe. Росія доводить цьому світу, що українців як нації не існує, що українці – це насправді росіяни. Так само вона доводить цьому світу, що буцімто не існує української мови, що насправді вона, ну, просто якийсь діалект російської. І так само вона говорить, що і України не існує, бо це просто територія Росії. Російська пропаганда створила міф про те, що нібито ще існувала одна мова, спільна для української та російської мови. Хоча уже всіма адекватними мовознавцями спростований цей міф. Не було ніякої спільної мови. І насправді, якщо розібратися, то українська і російська мова серед слов'янських найбільш віддалені. Українська мова має багато спільного з польською мовою, з іншими слов'янськими, і найменше має спільного саме з російською. Але близькість України та Росії спричинила те, що російський агресивний підхід до сусідства змусив українців бути у складі Російської імперії, тобто окупованим Російською імперією, бути в складі Радянського Союзу, тобто бути окупованим Радянським Союзом. І ось близькість перебування в єдиному інформаційному просторі спричинило те, що справді деякі регіони в Україні, які були ближче до Росії, дійсно говорять російською мовою. Не всі, звісно, але велика кількість людей. Але ж 24 лютого 2022 року більшість українців в цей момент усвідомили, що саме українська мова, українська культура, українська історія є одним із важливих засобів боротьби з агресором. І тому більшість російськомовних українців повернулося до української мови, зрозуміли важливість використання українського контенту, українських пісень, українського кіно, українського телебачення, українських програм. Звісно, почали переходити і на українську мову в побуті, і в соцмережах, тому що знають, що саме через російську мову нав'язуються шкідливі, ворожі наративи. Тому зараз ми, українці, повертаємося до свого, повертаємося до рідного, до українського. І закликаємо усі нації, усі народи демократичного світу підтримати нас у своєму бажанні вберегти нашу державу, нашу історію, нашу культуру і нашу мову. Бо тільки так ми зможемо перемогти агресора, перемогти диктатуру. L'écrivain, traducteur et essayiste Andriy Bonder explique pourquoi la langue ukrainienne est si importante pour les Ukrainiens. Кожна модерна нація визначає себе через певні знаки, через певні ознаки, так? Для української культури, для української державності однією з найперших і найвагоміших ознак є її мова і культура. На цьому тримається взагалі постулат української ідентичності, так? Мова і культура визначають головне в нашому житті, а головне в нашому житті полягає в тому первісному способі розрізнення великого імперського воно і твого маленького культурного світу, який належить тільки тобі.
Тобто мова – це абсолютно, абсолютно єдина і унікальна політична речовина, крім всього іншого, що це комунікативний засіб, що це певний, скажімо так, певний склад мудрості народу, його дурості, його внутрішніх потреб, внутрішніх якихось закономірностей. Тобто мова – це те, що, крім всього іншого, має високий статус як річ, як, скажімо так, світ, частина світу, яка відповідає за головне питання, чому ми не вони. Вони дивляться на нас через свою імперську призму, і імперська призма і в російському виданні бачить український народ, як і всі народи з імперії, невільним, русифікованим, позбавленим свого обличчя. Вони цього прагнуть, і зрештою зараз ситуація така, що це те єдине, що нас надійно відрізняє від них. Цей наратив, крім всього іншого, є морально безсилим і морально гнилим, тому що не може одна нація вирішувати про якість або статус мови іншої нації, тому що тільки вільні стосунки між націями передбачають якийсь такий підхід, який позбавлений цієї імперської зверхності. Enfin, Orisha Demska, docteur en sciences philologiques de l'Académie Moïla à Kiev, qui nous explique pourquoi la langue ukrainienne doit-elle devenir l'une des 24 langues officielles de l'Union européenne. Напередодні 9 листопада українці зазвичай говорять про свою мову. Свою рідну мову, свою національну мову, свою державну мову, про українську мову. Вона є незаперечною цінністю, особливо сьогодні, для українського народу. Далеко не всі народи мають свої національні мови, але ті, які мають, зазвичай з великим пієтетом ставляться до своїх національних мов. Тому тут українська мова така сама важлива для українців, як польська для поляків, чеська для чехів, іспанська для іспанців, каталонська для каталонців, японська для японців. Однак ми живемо в багатомовному світі. І щоб вижити в багатомовному світі, кожна мова має мати свою внутрішню силу. Українській мові не позичати цієї сили. Вона пройшла звитяжний шлях від мови, якої не було, нет і быть не может, як казав нам Валуєвський указ, до мови, яка зараз претендує стати однією з 24 офіційних мов Європейського Союзу. Від 1863 року чи від Валуєвського указу українська мова з справді слабої мови перетворилася на державну мову. Сьогодні українська мова забезпечена інституційно як державна мова, навчанням у школі, іспитом ЗНО, кафедрами української мови, факультетами філологічними, де також українська мова є основною, Інститутом української мови Національної академії наук України, зрештою Національною комісією зі стандартів державної мови, а також інституцією уповноваженого із захисту державної мови. Тобто сьогодні ми з де-факто, перепрошую, з де-юре державної мови отримали де-факто українську державну мову. І ця сила, яку українська мова здобула від моменту, коли її просто заперечували, до моменту, коли вона стала державною, сьогодні нам дуже і дуже знадобиться. Тому що перед нами новий виклик. Виклик стати рівноправною мовою в Європейському Союзі. Нам необхідно підготуватися, нам необхідно пройти всі перемовини і під час перемовин утвердити українську мову як одну, повторюю, з 24 офіційних
мов державного союзу. C'était l'épisode de l'Ukraine en flamme pour de l'Ukraine Crisis Media Center. Je m'appelle Tetiana Ogarkova et nous n'allons pas tarder à enregistrer et diffuser d'autres épisodes. Dans la description sous cette vidéo, vous trouverez des informations utiles sur la manière dont vous pouvez aider l'Ukraine à résister face à l'agression russe. Si vous trouvez notre travail utile, n'hésitez pas à mettre votre commentaire et à partager cette vidéo. Restez avec nous et soutenez l'Ukraine. Slava Ukraini!